Засідання Ради безпеки ООН, на якому обговорювали ситуацію на Донбасі, завершилося безрезультатно. Суперечку серед учасників викликав запропонований Росією проєкт заяви для преси щодо підтримки мінських домовленостей. У ній постійний представник РФ Віталій Чуркін, зокрема, вимагав завершення розслідування подій 2 травня 2014 року в Одесі. Заступник глави МЗС України Вадим Пристайко у відповідь наполіг на розслідуванні подій в Криму. Дамаск готується до масштабної військової операції з відновлення контролю над Алепом, попри режим припинення вогню. Через активізацію бойових дій у Сирії без необхідних для життя ресурсів можуть залишитись мільйони людей, заявив представник ООН Ян Егеланд. За словами дипломата, ситуація в Алепо за останні 2 дні катастрофічно погіршилась. У ніч на п'ятницю в Парижі правоохоронці застосували сльозогінний газ та шумові гранати для розгону сотень людей, які протестували проти реформи трудового законодавства. Внаслідок сутичок демонстрантів з поліцією затримано понад 120 осіб. 24 співробітники правоохоронних органів отримали травми. 3 у важкому стані. Запеклі зіткнення відбулись також у Марселі. Влада КНДР засудила громадянина США південнокорейського походження до 10 років каторжних робіт. Кім Донг Чул звинуватили у підривній діяльності та шпигунстві. У американця при затриманні нібито знайшли флеш-накопичувач з секретною інформацією про військові і ядерні об'єкти КНДР, стверджує Пхеньян. У Кенії розпочався саміт з питання збереження популяції слонів на континенті. У ньому беруть участь лідери африканських держав, підприємці та науковці. За даними експертів, за останні 100 років популяція слонів у Африці скоротилася на 90%.